На 17 вересня було в черговий раз призначене засідання 122-ї сесії міської ради. В офіційному порядку денному зазначені лише земельні питання. Та Віктор Федоренко з трибуни озвучив, що планували розглянути і інші проекти рішень. Хоча реально розуміли, зізнається, що депутати не зберуться. Сьогодні питання були тільки питання, це земельні питання для людей міста Сміли. Вже 3 місяці, більше 4 не вирішуються вони. Одні земельні питання. І друге питання було – це допомога нашим хворим дітям і громаді міста Сміли на ті, що подали заявки на кошти. Більше питань там серйозних немає зовсім, пару програм і все. Опять ніякі гроші не діляться, ніякі об'єкти не діляться, нічого. Чому депутати не прийшли, я не можу сказати. Жалко, що ми навіть не збираємося дітям і хворим виділити кошти на перші потреби їхні. Це дуже неприємно. Неприємно, що землю людям не виділяємо, які також вже всі будуть говорити в виборах. Всі в виборах. Також уточнив, що в разі подальшої конфронтації між депутатами будуть намагатися рішення приймати виконкомом. Ну, якщо не буде збиратися, будемо говорити, депутатський корпус, будемо просити міського голову, також через комісію, ту, що він проводив, і виконавчий комітет все-таки надати допомогу нашим больним людям, які потребують цих коштів. Як і озвучував Віктор Федоренко, було проведено засідання комісії ТЕБ ТНС, де прийняли рішення рекомендувати нагальні питання замість сесійних рішень прийняти як рішеннями виконавчого комітету. Це засідання було призначене на наступний день. Хоча питання, судячи з порядку денного, були винесені на виконком не лише під кодовим словом «виділення допомог хворим і дітям». Першим значилося схвалення програми фінансової підтримки КП «Смілокомутеплоенерго», а далі ще десяток рішень, що стосувалися перерозподілу коштів у міському бюджеті. І знову ж таки, більшість членів виконавчого комітету на засідання не зібрались, озвучивши різні причини відсутності. Щілинка нема в городі, буде день в день. Миколаїв, будь ласка, я побольний. А що ж вчора на набережній сидів у нього, подимав, я на політику. За політику йду, за людей не йдуть. Понимаєш, як дивишся на цих всіх політикантів, їм роботи не треба, їм люди не треба. Чого ти йшов цим виконком? Чого ти йшов ті депутати? Сиди вдома на печі собі і все. Є своя думка, прийди вислови, скажи. Давиденко і Бугли кажуть, ми подумаємо, не знаємо, тобто скільки разів ми думаємо, ми подумаємо, не знаємо, і ми не приходять. І всі інші поповажні причини. Олексій Петрович сказав, що в мене по особистим, я не прийду по особистим, яким особистим. Такий стан речей дуже гальмує прийняття важливих рішень, зазначали ті, хто зібралися на засідання. Це для того, що город встановив. Ми ж город не встановив, тому що хтось роз'їхався. Ночі посіляють всі до хатів, хай приходять сюди. Бо це тяжко можна. Понеділок і соберемося, опять 2-3 дні документи, опять неділя пропала. Ні, ну а що, які виходи? Та виходу немає. Тож міський голова зазначив, що будуть призначати знову засідання виконавчого комітету на наступному тижні.